Глава 29. Лихо не мовчить. Поховавши Максима, Явдоха продала хутір і перебралася жити до дітей. Разом із нею вступило нове лихо в Чіпчину хату. Перша всього матері не помирилися. Явдоха стала верховодити, Мотря не змовчала і пішли. Лайки та сварки. Галя і Чіпка тікали від тих буч або до Грицька, або поралися біля худоби. У своїй хаті Чіпка був як чужий, вона йому остогидла. Грицько зі своїми розмовами про худобу, нестатки, хазяйство здавалося йому нудним. Згадувалось парубкування, то життя було, хоч і під п'яною облудою, а тут Тихо та сумно, як у болоті, а дома гірше, ніж у пеклі. Став Чіпка знову перекидати лишню. Галя його, бува, мовляє, а він і сам не може пояснити, що з ним діється, чого йому сумно. Тоді молодиця запропонувала чоловікові покликати товаришів. І, може б, хоч трохи розігнати свою тугу, вона хотіла війти в те товариство тихим янголом Спасителем, навчити запеклі харсизяцькі душі, любові до людей. Пізно побачила молодиця, у яку халепу вскочив Чіпка, весело йому з давніми товаришами, п'є, гуляє та знай співає про неправду людську. Інші порядки завелися в Чіпчиній хаті. Часто приходять братчики, чарка літає за чаркою крики, співи, іноді згадують свої походеньки. Лушня любив розказувати, як його мати вчила красти. Рідко проходив той день, щоб п'яне гульбище не збиралося. Мотря з плачем докоряла синові, а Явдоха навмисно підохочувала його, вітала братчиків, Чіпка щодень робився все хижішим. Одної ночі поїхав з дому, а повернувся з повними возами добра. Це вже сталося після смерті Явдохи. Мотря стала лаяти сина, а Лушня заніс у голову Чіпки думку, що мати звела Явдоху зі світу. Не раз повторював ці слова Чіпка в голос. чула, це Мотря плакала та бога смерті благала.